хтось позвонив, що там щось є, бомба, чи що, Бог його знає. Приїхав, перев'язана дорога, щось тут. Дивились, і сумку хтось залишив. Ця непримітна дорожня сумка, яку хтось залишив біля смітника, занепокоїла городян, що проходили звичним маршрутом. А раптом там вибухівка. Я йшов на другу зміну, то сумка стояла. А коли це було? Десь по першій, 13:20, 13:30. Десяток міліціонерів, кілька працівників Державної служби охорони, пожежники та бригада швидкої медичної допомоги – всі прибули сюди на ліквідацію потенційної небезпеки. Територію навколо сумки обгородили червоною стрічкою і впродовж 2 годин усіх городян змушували обходити це місце, а мешканців будинків не пускали додому. Я після навчання йду додому, міліціонери сказали освободити територію, я питаю, що таке, сумка стоїть, ніхто не знає, що з нею. І не пускать. У тимчасовій пастці опинилися люди, які проживають і працюють у цих будинках. Вони з цікавістю визирали з вікон та балконів. Кожен з присутніх тут чернівчан рівень небезпеки сумки оцінював по-своєму. Одні запевняли, що там вибухівка. Інші ж іронічно усміхалися, мовляв, хтось запізнився із першоквітневим жартом. Попри усі заборони та досі невідомий вміст сумки, знайшлися такі, що не зважали на заборони правоохоронців, а деякі сміливці намагалися здійснити прорив. Першою наважилася підійти до сумки бездомна собака, далі міліціонери з дресированими вівчарками. Вміст сумки врешті перевірили і повезли її на експертизу. Огородження зняли і вулицю Кобилянської відкрили для перехожих. Експерти перевірили дану сумку. В результаті перевірки ніяких підозрілих предметів або вибухових пристроїв в сумці не виявлено. Сумка була порожня. На даний час невідомо, хто власник цієї сумки, з якою метою там залишили. Власник сумки поки не знайшовся. Та й після такого ажіотажу, кажуть, він навряд чи її шукатиме. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.